Проголосуєш за нашого кандидата – заплатимо. Сотні дзвінків із такими словами сьогодні отримали українці. Це телефонують злочинці, кажуть в обласному осередку БПП. І припускають, працює цілий кол-центр. Оператори не тільки пропонують купити голос, а й просять попитати знайомих та рідних, чи підуть на таке й вони. Щоправда, ціну голосу не називають. Обласні депутати від БПП закликають повідомляти про такі випадки поліцію. Це було дуже нагло. Сразу представились іменно партії. Ми прекрасно, я думаю, знаємо, що ніхто не представляється партією, коли дзвонить з агітацією. І сразу предложили гроші. Ну, що, в принципі, ну, як-то глупо. Це все робиться для підриву рейтингу і довіри до нашому кандидату. Тому я звертаюся в управління обласної поліції Дніпропетровської області, звертаюся в прокуратуру Дніпропетровської області і звертаюся в СБУ Дніпропетровської області для того, щоб почалась процедура розслідування даного злочину.